Стрілянина у ЖК «Радужний». Конфлікт розгорівся пізно ввечері між групою місцевих. Яблуком розбрату стало неправильно припарковане авто. Словесна перепалка переросла в бійку, яку з вікна своєї квартири побачив працівник одеської поліції. Прикупивши пістолет, правоохоронець вийшов заспокоїти сусідів. Натомість зазнав кількох ударів і впав на землю. Невідомий розпилив сльозогінний газ, а очевидці, запевняючи серед учасників сутички, були озброєні люди. А що ви знімаєте? Ну, ты сначала прыгал на всех, начал драться, начал кидаться, всех а бить. Ты здесь с самого начала стоял? Да, ты скажи, куда ты нож сбросил. Кого, нож? Да. А ты за свой базар ответишь? Да. У нас куча видео, доказательств. Припинити сутичку допомогли постріли в повітря. Як зазначають слідчі, поліцейський стріляв гумовими кулями. Попередній чоловік був тверезий. Минулося без постраждалих. У поліції відкрили провадження за фактом хуліганства. Крім того, призначено службове розслідування, яке визначить правомірність дій поліцейського. Я вам скажу так. Розпійся завтра, скажеш.